Доброго ранку. Новини на Суспільному мовнику Дніпра. В студії Ірина Григорєва. Вітаю. Біля Магдалинівки знайшли унікальну кам'яну бабу. За словами фахівців історичного музею імені Ворницького, вона поєднує дві епохи – язичницьку та християнську. Статуя стала 103-м експонатом музею серед кам'яних баб. Подробиці далі. Ця кам'яна баба половецької епохи, розповідає співробітниця історичного музею імені Єврницького Оксана Рудковська. Пізніше частину статуї переробили, на нижній частині викарбували хрест, що свідчить про поєднання двох епох. Предварительно це половецьке кам'яне ізваяння, класичне. Попередньо це половецька кам'яна статуя, класична, кінець 12 століття. Це з частини чоловічої статуї зробили хрест. Тобто там, де хрест, були ноги та опора. Унікально те, що це поєднання двох епох. Тієї, яку умовно називають язичницька, половецький час до прийняття ісламу і християнський хрест. Кам'яну бабу знайшли біля селища Магдалинівка. Місцеві мешканці повідомили археологів про курган, на якому знаходиться хрест. Хрест. Причому хрест не простий, а на цьому хресті прослідковуються залишки ще й минулих епох. Тобто є орнамент, який, наприклад, не властивий для християнства, а властивий, наприклад, для давніх статуй курганних народів на нашій території. За словами Олександра Старіка, на кам'яній бабі є написи двох авторів різних епох. Їх досліджуватимуть після реставрації. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини 51-го. Стріляниною закінчилася сварка між двома знайомими у Дніпрі, повідомляє сайт Національної поліції в Дніпропетровській області. Вдень біля одного з будинків в АНД районі міста двоє чоловіків посварилися. Один виніс з будинку рушницю, заряджену патронами з гумовими кулями, та кілька разів вистрілив у знайомого, а далі втік на автомобілі. Потерпілого з вогнепальним пораненням нижніх кінцівок і тулубу доправили до лікарні. Поліцейські вже знайшли та затримали підозрюваного. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вісімнадцятого жовтня у приміщенні Палацу студентів ДНУ відбувся фінал конкурсу краси серед жінок поважного віку. Змагалося 8 учасниць, вік найстарший – 81 рік. Із конкурсантами спілкувалися наші журналісти. Учасниці конкурсу краси віком від 60 до 81 року змагались за звання суперпані Дніпра 2018. Фіналісток оцінювали в рамках декількох дисциплін. У нас буде декілька конкурсів. Перший у нас буде візитка, в якому ми будемо представляти себе. Другий конкурс у нас буде інструкція. Третій – домашні завдання. І четвертий буде художній конкурс. Головна інтрига. Ми не знаємо, що там буде. І останній вихід у нас буде в вишиванках. Дефіле в вишиванках. Лідія каже, вирішила взяти участь в конкурсі, щоб урізноманітнити своє життя. Взяти участь я вирішила тому, що подумала, це буде досить яскравим та взагалі цікавим заходом. Ну і, як то кажуть, подивитися на інших та себе показати. Найбільше моє хобі – це мандри. Я обожнюю мандрувати та багато вже де була. Учасницю конкурсу Тетяну Буклєєву взяти участь мовила донька. Тетяна каже, отримала від конкурсу масу позитивних емоцій. Я ніколи не брала участь ні в яких конкурсах. Я думала, це все 60-90 і все таке. А донька каже, ну що ти втрачаєш, ти там побачиш, ти просто зайди на сцену, ти ж колись молодості грала в Народному театрі, от і згадай свою молодість. І я згадала молодість, прийшла і отримую величезне задоволення від цього. Тетяна каже, атмосфера конкурсу дружня, конкуренції серед учасниць майже не відчувається. Найпозитивніші спогади та враження в мене. Всі налаштовані дуже позитивно, всі дружелюбні. Немає такої конкуренції, як описують конкурси, всілякі там підлості якісь один одному влаштовують. Все тут нормально. І організація дуже хороша. Особливо запам'яталась фотосесія. Це буде пам'ять на все життя. Глядачі конкурсу вболівали за своїх фаворитів. Загалом у фіналі конкурсу взяло участь 8 учасниць. Титул «Суперпані Дніпра 2018» отримала Лідія Збітникова. Андрій Федченко, Павло Живетів, Віктор Якушин. Новини 51-го. З початку грибного сезону на Дніпропетровщині вже 10 випадків отруєння. Дикорослими грибами отруїлися 10 мешканців області. Одна дитина померла. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я Дніпро-ОДА. Нині двоє постраждалих перебувають в лікарні. Фахівці закликають людей відмовитися від збирання грибів та не купувати дикорослі. Якщо ж купили та скуштували, а після відчули нездужання, не гайте часу та викликайте швидку, попередили в департаменті. Наразі в мене все. Свіжі новини дивіться вже о 13:30. Дякую за увагу. Гарного дня.